Денис Северін – виходець із Харкова. Нині він професор Женевського та Бернського університетів. Свою майстерність залюбки передає українським дітям. Ми маємо, в общем-то, здесь, в даному випадку, проекти України, іменно ту молоду еліту віолончельну, яка должна в будущем садиться в лучші оркестри, виступати соло, грати в квартетах, грати в тріо. І я дуже рад, що ми їх об'єднуємо, їм це дуже полезно, тому що вони зустрічаються друг з другом, і у них з'являється відчуття живої конкуренції. Вже у суботу молоді таланти з усієї України матимуть змогу показати глядачам свій хіст. Для цього завітали на майстер-клас до відомого музиканта. Це дає можливість відчути себе дорослим музикантом. Він дає зіграти на сценах, поспілкуватися з дітьми з різних шкіл, і я дуже рада цьому. Я приехала на этот мастер-класс, потому что здесь сейчас приехал самый шикарный профессор, которого я лично знаю за свой возраст. Только он настолько сильно меня вдохновляет заниматься музыкой, указывает на все мои недостатки без всяких церемоний, просто говорит на недостатки и говорит, как их исправить. И все его указания очень сильно помогают. Вже навесні обдаровані діти візьмуть участь у великому концерті, завдяки якому можна буде розкрити майбутні таланти. Проект «Міжнародні таланти України» зроблений прежде всего для наших дітей, для наших віолончельних дітей, для наших школьників, іменно школьників різних учебних заведень, дитячих школ, спеціальних школ. Як говорить музикант, у нашій країні досить багато творчого потенціалу, над розвитком якого потрібно працювати. В культурі дуже складна ситуація. Потому что она сложная в экономике, в политике. И парадоксально то, что вообще не работает наверху, всегда работает внизу. У нас есть прекрасные педагоги, которые работают с детьми. У нас есть талантливые дети, которые хотят учиться. Им нужно создать условия. Концерт майстра віолончелі відбудеться в обласній філармонії у неділю. У програмі прозвучать твори видатного композитора романтика Німеччини Роберта Шумана. Тетяна Москальчук, Сергій Рибчинський. Новини телеканал ТВ8+.